Розділ 16. Що сталося з завзятим гідальгом у корчмі, яка видалась йому замком. Як побачив корчмар, що Дон Кіхот на ослі впоперек лежить, спитав зараз у Санча, що йому таке. Санчо відповів, що пусте, просто впав чоловік зі скелі та й пом'яв собі трохи боки. У корчмаря жінка була не така, як у їхньому ділі заведено. З роду жаліслива і до людського лиха спочутлива. Вона зараз же заходилась коло Дон Кіхота поратись. Ще й доньку свою молоденьку та гарненьку дівчину на поміч гукнула, щоб гостові швидше лад дати. Ще була в тій корчмі наймичка, астурійка, з себе широковида, кирпоноса, потилиця їй плескувата, наче одрубана, одне око зизе, а друге підсліпе. Зате поставою взяла, заввишки ледве 7 п'ядей від землі сягала, а через свою трохи невкладисту спину все більше понурою ходити мусила. Оця ж то краля допомогла корчмарівні сяке-таке леговище для Дон Кіхота нарихтувати. Іде ж, на піддащі, котре, з усього знати, багато років правило за соломосховище. Там же ночував іще погонич один. Послався трохи оподаль на в'юках та попонах мулячих. А Дон Кіхота постіль була не така догідна. На 2 нерівні ослони поклали 4 нестругані дошки, а на них матрас, такий завгрубшки, як стебноване укривало, ще з ковтюхами такими твердючими, що якби вовна з дірок не лізла, то на дотик подумав би, що то каміння. Простирала були цупкі, немов із щитової шкури, а ліжник такий обстріпаний, що на ньому всі шерстинки до останньої перелічив би. Дон Кіхот приліг на те проклятенне ліжко, і корчмариха з донькою зараз же обліпила його пластирами з голови до ніг, а Маріторна, так звали астурійку, їм присвічувала. Побачивши господиня, що на рицареві все тіло басаманами списане, зауважила, що, мабуть, таки він не впав, а його побито. «Ба ні, не побито», – заперечив Санчо. «То скеля була така гостра та шпичакувата, от воно й вийшло. Що шпичак, то і знак. А як у вас, добродійко, – додав по хвилі, – того ліплива кілька шматочків лишиться, то воно ще декому в знадобі стане». «Що, і ви, може, впали?» – спитала господиня. «Та впасти не впав», – відповів Санчо. «А так от панового упадку перелякався, що досі на мені вся шкура болить, наче самому 1000 київ одважено». «Таке часом буває», – сказала корчмарівна. «От і мені сниться інший раз, ніби з якоїсь башти падаю і ніяк додолу не долечу, а як прокинусь, то, здається, така вся поламана і потовчена, ніби справді впала». «Втім, то й заковика», – заперечив Санчо, – «що то мені не в сні приздрілось, я тоді не сонний був, от як і тепер, а в мене на тілі не менше, мабуть, синяків, ніж у пана мого Дон Кіхота». «Як цього пана звати?» – перепитала астурійка Маріторна. «Дон Кіхот з Ла-Манчі», – одрік Санчо Панца. «Він мандрований рицар, і то один з найліпших і найкріпших, яких уже віддавна світ не бачив». «А що воно таке, мандрований рицар?» – спитала наймичка. «Ти що, вчорашня, що сього не знаєш?» – здивувався Санчо Панца. «Мандрований рицар – то, небого, така штука, що сьогодні його лупцюють, а завтра на цісаря коронують. Сьогодні він над усіх безщасний і безрадний, а завтра своєму зброєноші 2 чи 3 королівські вінці кине». «Як же се ви, – спитала господиня, – мавши такого доброго пана, і досі графства навіть собі не заслужили?» «Ба, яка швидка!» – отказав Санчо. «Ми ще всього місяць один, як почали пригод шукати, а путньої поки що не мали жодної. Воно ж і так буває, що шукаєш одно, а напитаєш зовсім інше. Та як тільки пан мій Дон Кіхот ті свої рани, чи то пак басамани позагоює, а я од моїх не скалічію, то я своїх надій на найвищі можновладницькі титули в Гешпанії не проміняю». Дон Кіхот прислухався до тих балачок з пильною увагою, а потім підвівся на ліжку, скільки здужав, узяв корчмариху за руку і промовив: «Повірте, прекрасна сеньоро, ви можете вважати собі за щастя, що пригостили в себе в замку таку персону, як я. Не хочу сам себе хвалити, бо власна хвальба, як то кажуть, не платить, та нехай про мене повідає вам мій зброєносець. Одно скажу – послуга, яку ви мені зробили, навічно вкарбується в скрижалі моєї пам'яті, і я вам буду вдячний за неї, поки життя мого. І якби небеса з високого свого призвоління не вчинили вже мене рабом кохання і невольником очей прекрасної невдячниці, що імення її я ледве наважуюсь вимовити пошептом, то очі цієї вродливої панянки взяли б тепер у бран мою волю. Господиня, дочка її та брава Маріторна слухали оторопіло тої мови нашого мандрованого рицаря, аніже не розуміючи, ніби він по-грецьки говорив або що, здогадувались тільки, що то мають бути якісь лестки чи компліменти. Не звикли до таких речей, вони дивились на Дон Кіхота й дивувались, бо то, здавалось, була якась опрічна від інших людина. Нарешті господиня подякувала рицареві, як могла, по-своєму, по-корчемному, за його гречну мову і пішла з дівчиною, а наймичка Маріторна взяла поратись коло Санчо, бо він потребував допомоги не менше від свого пана. Та Маріторна ще загодя домовилась була з погоничем, що прийде до нього вночі пожирувати. Ось нехай лише постояльники обляжуться та господарі позасинають, то вона вже скрадається до нього і вволить усяку його волю. А дівка то була така, що вже як кому пообіцяє, то слово своє неодмінно справить, хоч би вона його десь у темному лісі без жодних свідків давала. Бо, бачите, дуже своїм шляхтанством чванилась і не мала собі за ганьбу, що в корчмі наймичкує. То, казала, не її воля, а лиха недоля. Отож, посеред горища, куди крізь латану покрівлю зорі вночі зазирали, стояло вузьке, мульке, убоге й непевне ложе Дон Кіхота. А обік нього Санчо послав собі мату очеретяну і вкрився ковдрою, вірніше грубим волов'яним рядном. Далі за ними розташувався погонич. Він, як ми вже казали, зладив собі постілі з в'юків та попон, що зняв із своїх найкращих мулів, а всього мав він 12 в'ючаків, жвавих, ситих і лиснючих. То був, бачите, один із заможніх аривальських погоничів, як свідчить автор цієї історії, що дуже добре знав його і буцімто навіть трохи родичем йому доводився. Отже, згадка про нього аж ніяк не випадкова. Загалом беручи, Сід Ахмет Бененхалі, дієписець вельми довідливий і в кожній мализні ретельний, він бо в реляції своїй не обминув мовчанкою навіть речей дрібних і малозначних. Могли б його взяти собі за приклад інші поважні історики, які часом оповідають про різні події надто коротко й стисло, аби, мовляв, по губах помазати, чи то з недбальства, чи то з лихого наміру, чи з невміння навіть дуже важливі речі лишають вони десь у каламарі на самому дні. Вічна слава й дяка авторові табланта Рікамонського і тому, хто співав подвиги графа Томільяса. От уже де докладно та широко геть усе описується. Ну добре, так ото, значить, погонич сходив до мулів своїх, заклав йому друге оброку, а сам вернувся на горище, ліг та й жде, коли вже та моторна Маріторна до нього прийде. Санчо уже весь пластирями обліплений, теж уклався, та сон його не дуже брав, боки боліли. Долягав той білі Дон Кіхотові, що лежав, мов той заєць, з розплющеними очима. В корчмі все стихло і стухло, тільки над ворітьми один ліхтар світив. Ця німотна тиша і фантастичні образи з книжок, що хмарили розум нашому гідальгові і раз у раз роїлися в його бідній голові, навіяли йому ще одну дивочну мрію, що іншому зроду таке не приверзеться. Примарилось йому, бачите, нібито він прибув до якогось пишного замку, в його уяві, як відомо, кожна корчма, де він приставав, була замком. А Каштелянова донька, себто корчмарівна, зачарована його гречними манерами, закохалась у нього і обіцяла прийти до нього сю ніч на любую розмову потай отця матері. Всю ту нісенітницю, що сам же й вигадав, мав наш рицар за щиру й несхибну правду і потерпав уже, яка то буде страшна спокуса його честивості. Проте в серці своїм твердо вирішив, що не зламає віри володарці своїй Дульсінеї Тобоській, хоч би навіть стала перед ним сама королева Джиневра з вірницею своєю Кінтаньйоною. Довго він так ганяв свої химери, аж ось настав умовлений час і година, дуже для нього нещаслива, коли на піддаща, де їх троє ночувало, мала прийти Астурійка. І таки прийшла, боса, в самій сорочці і в бархановій намітці на голові. Скрадалась вона тихою і сторожкою ходою, шукаючи свого погонича. Дон Кіхот зачув її, ледве вона в двері війшла. Хоч як боліло обліплене пластирями тіло, Він звівся на ліжкові й розкрив обійми, щоб пригорнути вродницю панянку. Астурійка, мовчазна й насторожена, мацала поперед себе руками, пробираючись до свого любчика. І зненацька наткнулась на Дон Кіхота, що міцно схопив її за руку, притягнув до себе і посадив на постіль. А вона ні пари з уст. Доторкнувшись до її веретяної сорочки, наш химерник уявив собі, що то найтонший, найвиробніший єдваб, а скляні пацьорки її наручнів здались йому за коштовні персидські перла. Коси в неї нагадували кінську волосінь, та для нього то було щире арабське золоття, що й саме сонце блиском своїм пересяє. Тхнуло від неї якоюсь позавчорашньою пісною салатою, а йому видавалось, що уста її точать ніжні духмяні пахощі. Одне слово, він наділив її в своїй уяві всіма тими вабами й чарами, які мала одна романічна принцеса, що закохалась у тяжко пораненого рицаря і прийшла до нього на побачення. В своєму осліпі не діймав наш бідолашний гідальго віри ні дотику власному, ні нюхові. Хоч от тої принадної кралі всякого потягло б на блювоту, окрім хіба погонича мулів, йому, здавалось, ніби тримає в обіймах богиню краси. Міцно пригорнувши її до себе, він став їй казати тихим та ласкавим голосом. «О, коли б я мав можність, прекрасна й високославна сеньоро, відплатити вам за ту велику ласку, що ви мені явили, звівши перед мої очі вашу предивну ліпоту». Але злая доля, що не вгаваючи переслідує людей зацних і гідних, прикувала мене збитого і знівеченого до сього ложа, аби я попри всю мою хіть не міг вашої волі вволити. А до сієї неможливості ще й друга, більша долучилась, я присяг на вірність незрівнянній Дульсінеї Тобоській, єдиній володарці моїх святотаємних дум. Якби не сії перешкоди, то я не був би таким нерозумним рицарем, щоб пропустити щасливу оказію, даровану мені вашою безмірною добротою. Стиснута в рицаревих обіймах, Маріторна аж упріла з переляку. Не слухаючи і не розуміючи Дон Кіхотової мови, вона лише пручалася мовчки. Тим часом бравий погонич, якому не давали спати спорзні бажання, і який зачув свою дівку ще як вона на горище ступила, пильно дослухався до того, що казав їй Дон Кіхот. Гадаючи з ревнощів, ніби астурійка його зрадила і пригорнулась до іншого, він присунувся нишком до рицаревого леговища подивитись, що після тої незрозумілої балаканки далі буде. Як же побачив, що дівчина пручається, а Дон Кіхот живосилом її не пускає, той зовсім не вподобав того жарту, розмахнувся і так щиро закоханого рицаря по костявій щелепі на відлі вдарив, що бідолаха зразу юшкою вмився. Ще ж на тому не перестав. Підбив рицаря під себе і почав по його ребрах потоптом гасати. Дон Кіхотове ліжко і так непевне та перекидисте не витримало тієї додаткової навантаги і грякнуло додолу. От того гуркоту прокинувся зо сну господар. Він одразу догадався, що то, мабуть, наймичині витівки, бо як гукнув її, то вона не обізвалась. Мавши таку призру, він устав хутенько, засвітив каганця і подався туди, звідки чувся той гармидер. Побачивши наймичка, що господар йде лихий та сердитий, перелякалась і кинулась прожогом у постіль до сонного Санчо Панци, звелася там у клубок і причаїлась. Господар ускочив і гримнув. «А де ти там, шльондро? Я знаю, то все твої штучки!» Тут саме пробуркався Санчо Панса. Почувши, що на нього хтось навалився, він подумав, що то домовик його душить, та й почав кулачам на всі біч гатити. Набралася Маріторна тих товчеників до самого несхочу. То забула вже й про страх, і про сором, та й собі давай Санча кулачити, що з нього вся соннота до решти злетіла. Не розібравши ще гаразд, хто його так чеше, він підвівся скільки мога і схопив дівку за барки. Таке між ними пішло борюкання та вовтузіння, що всьому світові напродиво. Погонич побачив при каганці хазяйському, що любасці його не переливки. Зразу отчепився від Дон Кіхота і кинувся її рятувати. Корчмар також до неї рванувся, та не для рятунку вже, а для покори, бо вважав, що то через неї таку бучу збили. І закрутилась Веремія. Знаєте, як то кажуть, кішка за мишку, мишка за ніжку, ніжка за ліжко. Погонич насів на Санча, Санчо на дівку, дівка на нього, корчмар на неї, і тож так завзято, що й кулаки й на мить не вгавали. А тут іще й в корчмаря каганець погас, і потемки всі збилися в одну купу та й гамселили безощадно, хто кого влучив, що ні в кого, мабуть, живого місця не зосталось. А в тій корчмі стояв тієї ночі ще й стражник один із старої толецької святої Германдади. Почувши ту страшенну бучу, він схопив ознаки уряду свого, патеричку та бляшану скриньку з паперами, і помацкував на горище, вигукуючи: «Стійте іменем закону, іменем святої Германанди! Перестаньте!» Першим, на кого наткнувся стражник, був Дон Кіхот, побитий і знетямлений. Лежав він навзнак, простягнувшись на своїй розваленій постелі. Стражник ухопив його за бороду й гукнув кілька разів: «Шануйте правосуддя!» Та, побачивши, що той, кого він схопив, не ворушиться і знаку життя не подає, почав заздрівати, що його замордовано, а то все душогуби, і закричав ще дужче: «Замкнути ворота! Нікого звідси не випускати! Тут чоловіка вбито!» От того крику всі пополошились і як стій припинили бійку. Корчмар подався до себе в кімнату, погонич до мулів, наймичка в свою комірчину, самі тільки горопашні Дон Кіхот і Санчо Панца не могли рушитися з місця. Стражник пустив рицареві бороду і побіг на світло, щоб знайти і ув'язнити провинників. Але світла ніде не було, бо господар навмисне погасив ліхтаря, як до себе тікав. Мусив стражник із коминка вогню добувати і довго вовтузився, поки другого каганця засвітив. Розділ 17, де оповідається про нові незліченні турбації, що спіткали премудрого Дон Кіхота і його бравого джуру Санча Пансу в корчмі, котру наш рицар собі на лихо вважав за замок. Тим часом Дон Кіхот очутився від зомління і обізвався до свого джури таким самим голосом, як напередодні, коли лежав простягнутий на Києвому боїщі. «Друже Санчо, ти спиш? Ти спиш, друже Санчо?» «Яке там у лиха спання!» – відповів Санчо серцем. «Всю ніч мене всі чорти з пекла мордували, не інакше». «Ти можеш так гадати без сумніву», – сказав Дон Кіхот. «Або я нічого не розумію, або цей замок зачарований. Послухай, ти тільки присягнися перш, що будеш до самої моєї смерті тримати в тайності те, що я тобі зараз скажу». «Присягаю», – промовив Санчо. «Я сього на те прошу», – вів далі Дон Кіхот, «що не хочу нічиїй честі ущербку чинити». «Та же я сказав, що присягаю», – повторив Санчо. «Нікому тих таємнощів до кінця вашого віку не відкрию. І дай Боже, щоб завтра міг уже все роздзвонити». «Чи я тобі, Санчо, стільки вже лиха накоїв?» – спитав Дон Кіхот. «Що ти моєї смерті так швидко виглядаєш?» «Ні, я не той», – відповів Санчо, «а просто не люблю нічого довго в схованці тримати, бо то все, знаєте, гниє». «Ну, нехай і так», – сказав Дон Кіхот, «я покладаюсь на твою вірність і порядність. То знай же, що сієї ночі сталася зі мною найдивніша пригода, якою я досі міг би похвалитись. Найшвидше сказати, до мене щойно приходила донька властителя сього замку, панянка з усього світу хороша та вродлива. Якими словами можна змалювати її пишні оздоби, її розум чудовий, її скриті принади, яких, доховуючи вірності володарці моїй Дульсінеї Тобоській, не буду торкатись і згадувати. Скажу тобі тільки, що, мабуть, небо позаздрило мені того добра, яке подала в мої руки щаслива доля, або, це річ майже певна, що цей замок, як я вже тобі говорив, зачарований. В той час, як ми з нею провадили любу та милу розмову, де взялася чиясь невидима рука, напевне, якогось потворного велетня. Так мені в щелепи двигонула, що я весь кров'ю умився. А потім так мене всього помотлошила, що я нині чуюся гірше, ніж учора, коли, як тобі відомо, погоничі наробили нам тієї шваби за росинантові вибрики. З цього я висновую, що скарбу краси тієї панянки мусить оберігати якийся заворожений мавр, і що вона не мені судилась». «А мені той поготів», – сказав Санчо, «бо маврів, може, над 400 такого дали мені чосу, що вчорашні киї вже за ласощі здаються. То скажіть мені, пане, на милость, як ви можете називати цю пригоду щасливою і придивною, коли нам обому терли такого маку? Вам то ще нічого, бо ви ж хоч таку пишну кралю, кажете, до себе тулили. А мені що дісталось? Хіба оця лупка, що більшої вже, мабуть, і зроду не буде. Ох, я нещасний, і безталанна та мати, що мене спородила. Хоч я й не лицар, і в лицарство не пнуся, та при всякій пригоді вам чи не змелиться, а мені то вже притьмом скрутиться». «То, виходь, і тебе побито?» – спитав Дон Кіхот. «Та не що ж я й кажу, била б його лиха година», – закляв Санчо. «Не вдавайся в тугу, друже», – сказав Дон Кіхот. «Зараз я наготую той чудодійний бальзам, і все з нас як рукою зніме». Тим часом стражник добув уже світла і знову побрався на горище поглянути, кого ж там убито. Він був у самій сорочці, голову запнув хусткою і йшов сердитий-пресердитий із каганцем у руці. Як побачив його Санчо, зараз спитав у свого пана: «Чи то, добродію, часом не мавр заворожений іде нам бобу всипати, бо все йому мало здається?» «Не може бути, що то мавр», – отказав Дон Кіхот. «Хто заворожений, того нікому не видно». «Може, й не видно, зате буває чутно», – заперечив Санчо. «Спитайте, коли хочете, у моєї спини». «Моя й сама те знає», – сказав Дон Кіхот. «Але то ще не доказ, що ми бачимо перед собою завороженого мавра». Стражник підійшов ближче і, почувши їхню мирну розмову, став з дива, мов у землю вритий. А треба сказати, що Дон Кіхот і досі лежав навзнак і не ворушився, весь побитий і обліплений пластирами. По якійсь хвилі стражник підступив до нього і спитав: «Ну, якся маєш, чоловіче добрий?» «Бувши вами, я говорив би чемніше», – зауважив Дон Кіхот. «Чи, може, в цих краях так уже заведено, що кожному цимбалу вільно ображати мандрованих рицарів?» Почувши стражник, що сей хирний та мізерний чоловік шанує його такими словами, не витерпів, розмаху ж бурнув йому на голову каганця з оливою, мало черепа не розсадив, а сам геть пішов, як і знову поночі стало. «Так і є, пане», – сказав Санчо Панса. «Це той заворожений мавр, що для когось скарб береже, а для нас кулаки та каганці». «Маєш рацію», – погодився Дон Кіхот. «І не треба нам уважати на всякі такі химороди. Нема чого в досаду і гніву даватися, адже то все примари і привиди. Скільки не шукай, не знайдеш на кому мститися. Встань краще, Санчо, якщо здужаєш, та сходи до каштеляна сього замку, чи не добудеш у нього дещицю оливи, вина, солі та розмайрину на той цілющий бальзам. Та лебі зараз він став би мені в великій пригоді, бо й досі з тої рани, що завдало мені привиддя, кров он як іде». Санчо підвівся, хоч кості йому хто зна як боліли, і пішов потемки шукати господаря. Наткнувшись на стражника, який підслуховував, що там роблять його противники, він озвався до нього: «Пане, хоч би хто ви були, учиніть нам ласку й добродійство, дайте трохи розмайрину, оливи, солі та вина. Все то на ліки одному з найчільніших мандрованих лицарів, які тільки в світі є, бо він лежить отамо на ліжку, тяжко поранений від руки завороженого мавра, що пробуває в цьому заїзді». Почувши таку мову, стражник зміркував, що цей чоловік, мабуть, не при тямі. Та що вже почало на світ займатися, одчинив двері до корчми, гукнув господаря і переказав, чого тому дивакові треба. Корчмар розшукав усі ці знадоби, і Санчо одніс їх Дон Кіхотові, що, вхопивши в руки голову, стогнав від болю. Хоч от того каханця йому лише 2 здоровенні гулі на лобі набігло, а кров зовсім і не шла. Тільки з переляку та перестраху під дзюрком лився. Зрештою, наш гідальго взяв той припас, перемішав усе гарненько і поставив на вогонь, поки добре не вкипіло. Тоді попрохав якогось бутля, щоб варево злити. Та в корчмі не знайшлось ніякої гулящої посудини, окрім бляшаної ливниці, що її господар не пошкодував для такої справи. Дон Кіхот проказав над тією оливницею більш як 80 отче нашів і стільки само богородиць та вірою, покладаючи за кожним словом благословлющого Христа. Ті церемонії придивлялись Санчо, корчмар і стражник, а погонич байдуже пішов десь мули свої. свої порати. Як усе було готове, Дон Кіхот вирішив, не гаючись, досвідчити на собі цілющу силу цього нібито дорогоцінного бальзаму і випив майже все, що не влізло в оливницю і лишилось у казанку, де варилося. З півкварти чи що. Як тільки шковтнув того дива, зараз така блювачка на нього напала, що геть чисто все з себе викинув, а з великої натуги та надсади ще й потом рясним облився. Тоді він попросив, щоб його добре вкрили і лишили на самоті. Проспав отак години зотри, а як прокинувся, зразу відчув на всім тілі полегшу. Навіть кістки зовсім не боліли. Здоровий став, та й годі. Тепер уже Дон Кіхот був цілком впевнений, що йому справді вдалося зготувати бальзам Ф'єрабраса, і що, маючи такі ліки, він може сміливо йти на будь-який небезпечний бій, на будь-яку битву чи баталію. Як побачив Санчо Панца таке чудесне уздоровлення, то зразу спитав у пана, чи можна йому той бальзам допити, що в казанку, а там його чимало ще лишилось. Рицар дозволив, і Санчо, вхопивши казанка обіруч, припав до нього з щирою вірою та й видудлив того дання не менше, мабуть, ніж Дон Кіхот. Але шлунок у бідолахи Санча був, знати, не такий делікатний, як у пана. Доки що виблюнув, так його канудило, крутило і судомило, так упід кидало, що от-от, здавалося, духу пуститься сердега. У тих лютих муках він проклинав і бальзам, і того шахрая, що ним його пригостив. Побачивши таке діло, Дон Кіхот сказав: «Я гадаю, Санчо, це все через те, що тебе на рицаря не висвячено. А таким людям, я цілком певен, сей напій не йде на пожиток». «А як ви все знали, – отказав Санчо, – то якого ж бісового батька дали мені його на куштунок?» Тим часом дання своє діло вчинило. І бідолашного Джуру почало проносити верхом і сподом з такою навальністю, що очеретяна мата, на яку він знову бебехнувся, і валове рядно, яким укрився, більше вже, мабуть, нікому ні на що не придалися. Так його корчило і кидало, такими потами проймало, що не лише він сам, а й усі присутні гадали, що тут йому й амінь буде. Та уразлива злива бушувала годин десь зо дві, по впливі яких Санчо не дізнав жадної пільги. На одміну від пана, він чувся весь розбитим і розламаним, навіть на ногах триматися не здужав. А Дон Кіхот, як ми вже сказали, оклигав і очуняв, йому вже знову в мандри манулося пригод шукати. Чого ж йому, думав, баритися, коли в світі стільки людей потребують од нього заслони й запомоги, коли він має до того такий надійний на цілющий бальзам? Підохочений такими думками, він сам осідлав свого росинанта і, нав'ючив джуриного осла, поміг Санчові убратися і верхи сісти, а тоді скочив на коня і, майнувши в кінець подвір'я корчемного, прихопив там ратище, яке мало йому за списа бойового стати. Всі люди, що під той час у корчмі знаходились, а було їх душ 20 із чимось, дивились на нашого рицаря, дивилась на нього і молода корчмарівна, а він і собі вп'явся в неї очима і раз по раз зітхав із глибока, та всі, особливо хто бачив, як його зночі пластирами обліплювано, гадали, що то він стогне, бо під ребрами йому боли. Як уже рицар і Джура під'їхали верхами до воріт, Дон Кіхот підкликав господаря і промовив до нього спокійно і поважно. «Великий, премногі суть добродійства, пане каштеляне, що я дознав їх у сьому замку, і я буду вам за них удячен і уважен по всі дні живота мого. Хотів би і я вам навзаєм прислужитися, помстившись на якому свавольнику, що кривду вам наважиться заподіяти, бо то, щоб ви знали, повинність моя і обов'язок безборонних рятувати, покривджених помщати, а віроломців карати. Засягніте поради у власної пам'яті, і якщо вам колись таке лучилось, то тільки скажіте мені, прирікаю на честь мою рицарську тій вашій волі повну догоду і сатисфакцію вчинити». Корчмар отказав йому так само спокійно. «Пане рицарю, я зовсім не жадаю, аби вашець за мої кривди на комусь помщався. Як прийде до діла, то я й сам зумію одсіч дати. Я одного лише вимагаю. Нехай вашець заплатить мені за ночівлю в моїм заїзді, себто за обрік для скотини, а також за харч і за дві постелі». «Як то?» – спитав Дон Кіхот. «Хіба се заїзд?» «А вже ж заїзд, та ще й не согірший», – отказав корчмар. «Виходить, я помилявся до сієї хвилі», – промовив Дон Кіхот, «бо гадав, правду кажучи, що це замок, і то неабиякий. Але якщо це не замок, а таки заїзд, то мушу вам сказати, що вже плати вибачайте, бо я не годен переступити законів мандрованого рицарства. Ніхто з таких рицарів, скільки я знаю з романів, ніколи не платив за ночівлю в заїзді та інші подібні речі, бо по праву і правді всі повинні приймати їх гостинно за нестерпучі муки, що вони в пошуках пригод набираються вдень і вночі, влітку і взимку, пішо і кінно, на безхліб'ї й на безвідді, в студені в спеку, зносячи од неба всяку негоду і терплячи на землі всяку недогоду». «Мені про те байдуже», – заперечив корчмар. «Платіть гроші та й квит, а ті рицарські штучки нам без інтересу. Не треба мені ані помсти, ані відплати, лише звичайнісінької плати». «Тоді ти просто кеп і нікчемний трактирник», – сказав Дон Кіхот, стиснув росинанта острогами, взяв ратище на перехил та й виїхав ніким не спинений із корчми. Так розігнався, що не оглянувся навіть, чи їде за ним зброєноша. Побачивши корчмар, що рицар поїхав не розплатився, надумав стягти постояли Санча Панци, але той сказав, що раз пан не захотів платити, то й він не заплатить, бо, будучи джурою, вмандрованого рицаря мусить тим робом, що й пан його ходити, тобто не платити ні шелягав по шинках та заїздах. Господаря взяло за печінки, і він загрозив Санчові, що коли той добром не розплатиться, то хай начувається, бо він свого не подарує. На ті нахвалки Санчо отказав, що буде дотримуватися правил рицарського ордену, до якого належить його пан, і нічогісінько не заплатить, хоч би йому за те й жизню довелось наложити, бо не хоче ламати давнього доброго звичаю мандрованого рицарства. Не хоче, щоб потомні джури нарікали й жалкували на нього за порушення такого праведного закону. На Санчову лиху біду серед постояльців корчемних було в ту пору 4 сукновалів з Сеговії, 3 голкоробів з кордовського жереб'ячого плацу і 2 тандитників із сивільського ярмарку. Люди все веселі, шутковиті, вигадливі і на все зле проворні. Так ніби їх одна думка пройняла, кинулись вони гуртом до Санча, стягли його з осла, кинули на хазяйську ковдру, хтось швиденько по неї збігав, а потім, побачивши, що підсіння корчемне занизьке для тої забави, що вони намислили, вийшли на подвір'я під високий небесний намет, почали підкидати Санча на тій ковдрі, туляючись ним, як собакою на карнавальних ігрищах. Несвітський репет бідолашного підкиданця долетів до слуху Дон Кіхота. Рицар пристав, наслухаючи пильно, думав уже, що то якась нова пригода йому трапляється, але зрештою розчув, що то ж його джура так верещить. Тоді повернув коня і важкуватим чвалом покатав назад до корчми, але ворота були вже замкнуті, і він поїхав кругом, шукаючи, кудою б туди дістатись. Добравшись до муру, не з таки високого, яким було обведене подвір'я, він побачив, як над його джурою збиткуються. Санчо літав у повітрі то вгору, то вниз, так шпарко і звинно, що якби наш рицар не був такий лютий, то сам би розреготався. Він спробував перелізти через мур із коня, але був такий замлілий і захлялий, що із сідла встати не здужав. Тоді, сидячи верхи, почав шпетити і паплюжити підкидачів такими словами, що на письмі їх переказувати не гоже. Але вони на те не зважали і своє робили, та все знай гигикали, хоч як той несамохідний літун кричав, стогнав, погрожував і благав. Аж тоді бешкетники Санча пустили, коли підкидати втомилися. Потому підвели осла і підсадили на нього Санча, накинувши йому на плечі кобеняк. Як побачила жаліслива Маріторна, який він змучений та змордований, принесла йому з колодязя води свіженької, душу одволожити. Санчо вхопив глека з водою і вже до рота підніс, як раптом зачув голосне панове гукання. «Сину мій Санчо, не пий тої води, не пий її, синку, бо то погибель твоя. Ось бачиш», – він показав йому свою бляшанку, «тут у мене свячений бальзам, вип'єш 2 крапельки і все мов рукою зніме». Санчо позирнув на нього скрива і ще голосніше гукнув йому на відповідь. Еге, чи ви вже забули, що я не рицар? Чи хочете, щоб я після вчорашньої останні тельбухи виригав? Сховайте той бальзамік нечистій матері, а мені дайте спокій». По сій мові припав пожадливо до глека та, допевнившися зразу з першого ковтка, що то вода, попрохав у Маріторни вина. Дівка з дорогою душею почастувала його на свої гроші. Мала, кажуть, Бога в животі, дарма що вшитечним ремеслом бавилась. Випивши вина, Санчо вдарив осла п'ятами в боки, розчинив навстіж ворота і майнув на волю, радий та веселий, що доказав таки свого і не заплатив ні шеляга, хоч завсідні його заручники, себто спина й боки, і потерпіли при сьому. Щоправда, корчмар взяв у заставу його сакви, але Санчо того навіть не помітив з похвату. Як він виїхав, корчмар хотів був засунути ворота, але ті бешкетники не дали. Там такі були зухи, що для них не то Дон Кіхот, а й правдивий рицар круглого стола не варт був печеної цибулі. Розділ 18, де оповідається про розмову, що провадив Санчо Панцо з своїм паном Дон Кіхотом, а також про деякі доволі цікаві пригоди. Санчо під'їхав до свого пана такий знеможений, такий знесилений, що ледве здужав осла поганяти. Як побачив Дон Кіхот, так до нього промовив. «Отепер уже, добрий мій Санчо, я певний певнісінький, що той замок, чи нехай заїзд і справді зачарований, бо хто ж то з тобою так нелюдськи жартував, як не привиди або не тогосвітні істоти? Це потверджується ще й ось якою обставиною. Коли я стежив споза муру за перебігом тої сумної трагедії, я зненацька відчув, що не можу ані в двір перелізти, ні навіть із росинанта сісти. Таке вони чарами своїми мені поробили. Якби не се, то клянуся честю, я так би за тебе помстився, що ті лайдаки й гунцвоти 10-му тих жартів заказали б. Заради сього я навіть порушив би право рицарське, що, як я тобі вже не раз пояснював, не велить нам піднімати зброї проти нерицарів, за винятком тих крайніх випадків, коли доводиться власне життя і власну персону обороняти». «Та й я помстився б, якби приміг», – сказав Санчо. «Не подивився б на те, що не рицар. Та коли ж не спромога моя. Тільки я думаю, що то наді мною збиткувались не привиди і не зачаровані, як ви кажете, істоти, а таки люди з крові і кості, от як і ми з вами. Я навіть знаю, як їх усіх звати, бо чув, коли мене підкидувано, як на одного казали Педро Мартінес, на другого Теноріо Ернандес, корчмаря ж на імення Хуан Паломеке, а дражнять Шульга. А що ви, пане, через мур не могли дістатись і з коня злізти, то, мабуть, сила не в чарах, а в чомусь іншому. Бачу вже, що пригод шукаючи, такого собі лиха напитаємо, що вже не розберемо, котра в нас нога права, а котра ліва. Я так собі своїм убогим розумом міркую. Чи не краще нам оце додому вертатись? Та за господарство дбати. Пора, бачите, жнив'яна, аніж отак галасвіта їздити, потрапляючи з дощу та під ринву». «Ех, Санчо, Санчо», – відповів йому Дон Кіхот, – «як мало ти розумієшся на рицарській справі. Помовч краще та потерпи трохи, ще кілька днів, і ти на власні очі побачиш, яке це почесне і хвальне покликання. Скажи, чи є на світі більша втіха, чи є вища насолода, як виграти бій і здолати ворога? А вже що немає». «Може, воно і так», – сказав Санчо. «Я того не свідомий. Знаю тільки, що відколи ми стали мандрованими лицарями, чи ліпше сказати ви стали, бо мені до тої честь зась, ми ще ні разу не виграли бою, хіба що тоді з біскайцем. А після того мали все лише товченики та духопелики, а я в додачу ще й гойдаників скуштував. І то ж від кого? Від якихось зачарованих істот? Що я над ними і помститися не можу, і ніколи не дізнаюсь, чи справді, як ви кажете, так солодко ворога подужати». «Оце ж то й горе наше, Санчо», – погодився Дон Кіхот. «Але скоро я дістану такого характерницького меча, що хто його має, того вже ніякі чари не беруть. Може, попадеться мені на щастя той самий, що був колись у Амадіса, як він прозвався рицарем полум'яного меча. На того меча кращого в світі не було. Окрім того характерства, що був гострий, як бритва, хоч яка міцна й заворожена броня не могла перед ними устояти». «Та моя ж доля така щербата, – сказав Санчо, – що коли й трапиться вам такий меч, то буде помічний тільки висвяченому лицарю, як і той бальзам, а Джурі – дуля з маком». «Не бійся, Санчо, – потішив його Дон Кіхот, – і тобі ще пошле небо кращу долю». Їдуть вони отак удвох, розмовляють, аж бачать попереду на шляху курява хмарою встає, велика та густа. «Настав день, о Санчо!» – обізвався тоді Дон Кіхот до Джури, що покаже, яке щастя судила мені доля. «Настав день, кажу, коли я появлю, як нігди, міць правиці моєї, і звершу подвиги, що запишуться в книгу слави на всі потомні часи. Бачиш хмару пилу, що он там устає? То, Санчо, суне величезне військо, нещисленна й різноплеменна рать». «І мусить бути не одна, а дві, – сказав Санчо, – бо й з другого боку таке саме хмарище суне». Оглянеться Дон Кіхот, аж і справді, і так йому радісно на душі стало, що й не сказати. Серед цієї розлогої рівнини, думав він, зітнеться зараз і зріжеться одно військо з другим. У нього в уяві, бачите, що хвилі й щомиті так і роїлися всі оті битви, чари, перемоги, шаленства, любощі, виклики на герць, що то в рицарських романах про них пишеться. І всі його думки, розмови та вчинки крутилися безнастанно в цьому блудному колі. Насправді, ті хмари пилу, що вони побачили, збили дві великі овечі отари, що тим шляхом сунули. Та сюди, а та туди. Тільки за тією кушпелою їх не видно було, поки не підійшли зовсім близько. Але Дон Кіхот з такою певністю твердив, що то військо з військом і зближається, що й Санчо в кінці тому повірив і спитав: «А що ж нам, пане, тепер робити?» «Як то що?» – перепитав Дон Кіхот. «Запомагати й рятувати слабих і безборонних. Щоб ти знав, Санчо, те військо, що йде нам назустріч, веде і провадить могутній цисар Аліфанфарон, володар великого острова Трапобани. А позад нас іде військо його супротивника, гараманського короля Пентаполіна Голорукого, званого так тому, що як іде до бою, то завжди оголює праву руку». «А чого ці два володарі так поміж себе ворогують?» – спитав Санчо. «Того вони ворогують, – отказав Дон Кіхот, – що сей Аліфанфарон сам запеклий бусурмен, а закохався в доньку Пентаполіна, хорошу та вродливу християнську королівну. А отець її не хоче дати за царя поганина, поки той свого лжепророка Магомета не зацурає і на нашу віру не пристане». «Присягаю на мою бороду, – гукнув Санчо, – добре той Пентаполін робить, і я ладен підпирати його, скільки моги моєї». «А це ж і є твій обов'язок, – сказав Дон Кіхот, – бо в таких боях і не рицарі можуть брати участь». «Ясно, – сказав Санчо, – тільки де ж би нам сього осла подіти, щоб потім після бою не шукати, бо на такій животині нібито не заведено воювати, еге ж?» «Правда, – підтвердив Дон Кіхот, – пусти його на призволяще, як і пропаде, то невелика біда, бо як наша піде перемога, то стільки коней добудемо, що я, може, й самому Росинантові дам переміну. А тепер слухай мене уважно і дивись пильно, я тобі перечислю найчільніших рицарів з одного і з другого війська. Щоб же нам видніше було, з'їдьмо он на той пагорок, звідти ми їх мов на долоні побачимо». Так вони й зробили. З'їхали на той пагорок, звідки справді добре було б видно ті дві отари, чи, як гадав Дон Кіхот, раті, якби пилява, що вони збили, не застеляла їм зору і не сліпила очей. Проте Дон Кіхот, що йому в уяві малювалось те, чого він не бачив і чого насправжки не було, почав говорити гучним голосом. «Он той рицар, що збруя в нього жовтожара, а на щиті царевінчаний лев схиляється до ніг діви, то хороблий Лауркальк, володар Срібного мосту. А той, що збруя в квітках золотастих, а на щиті тріс сріберні корони на лазуровім полі, то грізний Мікоколемб, великий князь кіросійський. По правій руці в нього височіє велетенською статурою безстрашний Брандабар-баран Махлярський, повелитель трьох Аравій. Броня йому обтягнена зміїною шкурою, а замість щита брама з тієї славлять святині, котру зруйнував Самсон, коли ціною власного життя помстився над ворогами. А тепер поглянь у той бік, на друге військо подивися. Там веде перед непереможний переможець Тімонель Каркахонський, володар Нової Біскаї. Обладунок у нього 4 кольорами процвітаний мальований – блакитним, зеленим, білим і жовтим. А на щиті – золота кішка на шарлатному полі, а під нею напис «Няв». То скорочене ім'я його дами, що має бути, кажуть, незрівнянна Нявліна, дочка герцога Дженджеруна Альгарбського. Той, що під його вагою вгинається могутній крунтобокий бахмат, а збруя на ньому сніжно-біла і на щиті нема девізу, то рицар-біляк, француз родом, наймення П'єр Папен, барон Утрехтський. А той юнак – у блакитно-срібній збруї, що залізною п'ятою підсторожує свою ходовиту смугасту зебру, то потужний володар Нербії, Еспартафіларт – лісовик. На щиті в нього за емблему шпараговий кущ і девіз кастільською мовою «Доля йде в мою тропу». Такий спосіб Дон Кіхот називав іще багатьох рицарів з одного і другого уявного загону і, не запинаючись, описував, яка в кого збруя, які кольори, девізи та емблеми, захоплений до решти нечуваним божевіллям, що його опанувало. Не зводячи духа, він провадив далі. У те військо, що на нас іде, входять вояки приріжних язиків і племен. Он ті, що п'ють солодкі води славу Тексанфа, он ті, що толочать масільські нагірні полонини, ті, що просівають найтонший, найдрібніший золотий пісок щасливої Аравії, ті, що втішаються на пригарних, свіжих берегах чистого, як кришталь Тримодонта, ті, що різними способами розтинають золотодайні жили Пактола. Далі йдуть хибкі у слові номідійці, знакомиті лучники перси, мідяни і парфи, що воюють удаваною втечею, походющі кочовики-араби, біляві й жорстокі скіфи, ефіопи з проколеними губами і безліч інших народів, що я їх бачу і впізнаю з виду, тільки не пригадую назви. В супротивному війську йдуть ті, що п'ють із прозорих хвиль ламованого оливними гаями Бетіса, ті, що купаються і виглядаються в свічаді невичерпно багатого Тахо, ті, що розкошують цілющими водами божистого Хеніла, ті, що топчуть гойні та артезійські пасовища і провадять щасливе життя на елісейських полях Хереса. Он ідуть багаті манчани, увінчені золотим колоссям, а он, де закуті в залізо останні нащадки стародавньої готської крові. Он ті, що хлопочуться в тихоплинній Пісуерзі, ті, що випасають свої отари на розлогих і безмежних луках колінкуватої Гвадіани, славної своїми підземними руслами, ті, що тремтять від холоду в лісистих Піренеях і на снігових шпилях високоверхих Апеннін. Словом, усі племена, що заселяють і залюднюють Європу. І, Боже ти мій Господи, яких тільки країн він не назвав, яких народів не перечислив, з дивовижною безтрудумністю, приточуючи до кожного відповіднього значення взором тих, що вичитав колись у своїх баламутних книжках. Санчо Панса слухав тих речей мовчки, роззявивши рота, час від часу повертаючи голову туди чи сюди, щоб побачити тих рицарів і велетнів, що називав його пан. Не мігши ж нічого такого розгледіти, він сказав нарешті: «Що за нечиста сила? Не бачу я ані тих людей, ні лицарів, ні велетнів, що ви, пане, кажете. Може, це все мана одна, як і ті вчорашні привидки?» «Як то?» – спитав у нього Дон Кіхот. «Хіба ти не чуєш, як іржуть коні, як грають жоломійки, як б'ють барабани?» «Чую тільки, як вівці мекають та барани бекають», – відповів Санчо. Так воно було і справді, бо обидва гурти надійшли вже зовсім близько. «Санчо», – сказав йому Дон Кіхот, – «ти просто злякався, і тобі щось зовсім не те вбачається і вчувається, бо страх, як відомо, затуманює наші почуття, і під його впливом ми сприймаємо речі не такими, як вони є насправді. Якщо ти так дуже боїшся, то стань осторонь і не мішайся, а я вже сам зумію перехилити вагу тому, кому стану до помочі». Сеє сказавши, стиснув росинанта острогами і, наваживши вперед списа, блискавкою злетів із пагорка на шлях. Санчо з усіх сил гукав йому навздогінці. «Верніться, пане мій Дон Кіхоте! Отже, їй-богу, ви вдаряєте на баранів та овець! Верніться, кажу, бодай мого батька мордувало! От уже навісна голова! Дивіться, там же нема ніякісіньких лицарів та велетнів, ані збруй, ані котів, ані щитів цілих чи ділених, ані полів лазурових чи мара їх знає яких. Що ви там витворяєте? Гріх один та й годі!» Та Дон Кіхот і не думав вертатись, він мчався вперед, покрикуючи зичним голосом. «Гей ви, рицарі, що виступаєте і боретесь під корогвами хороброго цісаря Пентаполіна Голорукого, всі за мною, і ви побачите, я одним духом розквитаюся з його ворогом Аліфанфароном Трапобанським». По сім слові загнався в саму щирину вражу, тобто в овечу отару, і так люто, так завзято махав своїм ратищем на всі боки, мов то й справді були його смертельні вороги. Вівчарі й гуртоправи, які ту худобу гнали, кричали йому, щоб перестав, але побачивши, що те не помагає, повідв'язували свої швигалки і почали швигати на нього каміння завбільшки в кулак, аж йому коло вух свистіло. Наш рицар не зважав на те каміння, а все гасав по полю і кричав: «Де ти, бундючний Альфанфароне? Виходь проти мене, я рицар, що хоче помірятися з тобою силами один на один і покласти тебе трупом за ту кривду, що вчинив єси хороброму гараманту Пентаполінові». Тут саме круглячок один влучив йому в бік, аж двоє ребер в тілу продавилось. З того болю рицареві нашому в очах потемніло. Думав уже, що його вбито або принаймні тяжко поранено. Та тут він згадав про бальзам, схопив бляшанку, підніс до рота й почав уливати в себе той напій. Але не встиг націдити скільки треба, як надлетіло друге ядро. Воно вцілило йому в саму руку, розтрощило надрузки бляшанку, вибило мимольотом 3 чи 4 зуби спереду і збоку, ще й 2 пальці боляче обранило. От тих 2 гостинців повалився бідолашний гідальго з коня додолу. Пастухи підбігли до нього, подивились, неначе вбитий. Тоді хутенько зігнали отару, підібрали побитих овець, 7 їх було чи що, та й рушили собі далі. Увесь цей час Санчо стояв на пагорбі та, дивлячись на панові шаленові витворки, аж бороду на собі рвав, проклинаючи той час і годину, коли він із ним злигався. Як же побачив, що рицар упав з коня додолу, а вівчарі посунули далі, з'їхав на низ і кинувся мерщій до Дон Кіхота. Побачивши його в жалюгідному стані, але притомним, Джура обізвався. «Чи не казав же я вам, пане, щоб вернулись, бо то не військо було, а овеча отара». Яку ж ману, яку облуду може напускати той негідний чаклун, мій лютий ворог, промовив Дон Кіхот. «Знай, Санчо, що таким чародіям дуже легко нас обмарити, а цей злобитель переслідує мене. Заздробач йому стало тієї слави, що мав я в бою залучити. От він і перетворив ті військові загони на овечі отари. Якщо не віриш, то дуже тебе прошу, от що зроби. Сідай на осла і їдь за ними на зерці, то й побачиш, що я тобі щиру правду кажу, бо пройшовши трохи далі, вони повернуть до первісного стану із овець та баранів і знов людьми вчиняться, такими, як я тобі допіру змальовував. Тим часом іще не їдь, бо я потребую твоєї опіки і допомоги. Підійди ближче і подивись, скільки мені зубів бракує спереду і з боків, бо мені здається, що геть усі повибивані». Санчо нахилився над ним так близько, що мало не заліз очима в рот, але в цей самий час на Дон Кіхота почав діяти бальзам. Тільки Джура встиг заглянути панові в зуби, як той вивергнув, мов би з мушкета вистрелив все, що в нього було в нутробі, прямо на бороду свому жалібникові. «Богородице діво!» – аж крикнув Санчо. «Що воно таке? Не інакше, як на смерть горопаху поранили, коли вже кров'ю ригає». та, приглянувшись пильніше, догадався по запаху, кольору й смаку, що то не кров, а бальзам, який Дон Кіхот при ньому пив оце з бляшанки. Тут його самого так занудило та замлоїло, що в кендюсі все перевернулось, і він геть обблював свого пана. Пишно малися тепер обоє. Побіг Санчо до осла дістати з торби чим утертися і пана перев'язати. Глядь, аж торби немає. Мало не стерявся Джура з того горя. Знов почав себе клясти, проклинати і поклав у думці, що кине цю дурну службу і вернеться в село. Нехай уже і плата пропадає, і надія на той острів, що йому пан обіцяв. Тим часом Дон Кіхот зіп'явся на ноги і, підтримуючи лівою рукою щелепи, щоб останні зуби не повипадали, правою взяв за повід росинанта. Вірний і смирний кінь так і не відходив від свого вершника і підійшов до Джури. Той стояв, похилившись на свого осла і підперши голову рукою, мов у тяжкій задумі. Побачивши, що він такий смутний і невеселий, Дон Кіхот сказав: «Знай, Санчо, тільки той чоловік іншого переважить, котрий зробить більше за нього. Всі ці бурі й негоди, що спадають на наші голови, свідчать лише про те, що скоро й нам сонечко засяє, скоро й наші справи на краще підуть. І горе, і радощі, ніщо не вічне. Якщо горе надто довго триває, значить радощі десь уже недалечко. Не журись моїм лихом, адже тобі самому нічого не сталося». «Як то не сталося?» – заперечив Санчо. «А кого ж то на ковдрі підкидали, як не мого батька сина? А в кого торба з усім припасом пропала, як не в мене?» «Що? В тебе пропала торба?» – спитав Дон Кіхот. «А вже ж пропала!» – отказав Санчо. «То виходить, що нам сьогодні не буде чого їсти», – промовив Дон Кіхот. «А не було б чого», – отказав Санчо, «якби по полях та по лугах не росли всілякі зілля, що ви, пане, нібито знаєте, і що можуть стати в пригоді таким, як ви, злиденним мандрованим лицарем». «Так то воно так», – сказав Дон Кіхот, «але я волів би оце зараз хліба окраєць, хоч би й не петльованого, та оселедчиків пару, аніж усі оті трави, що їх описав Діоскорід», – прокоментував доктор Лагуна. «А втім, добрий мій Санчо, сідай на осла, та будемо, мабуть, рушати. Бог за все на світі дбає, то чий же не помене своєю ласкою і нас, що в нього на службі подвизаємось. Він бо піклується і за комашок у повітрі, і за рубаків у землі, і за пуголовків у воді. Він милосердний, велить сонцеві світити на добрих і на злих, а дощеві йти на грішних і на праведних». «Вам би ваше добродійство, – зауважив Санчо, – проповідником бути, а не мандрованим лицарем». «Мандровані рицарі, Санчо, все знають, все повинні знати», – сказав Дон Кіхот. «В старовину, бувало, мандрований рицар міг серед табору бойового казань казати або орацію виголосити не згірше од якогось доктора Паризького університету. Отже, як бачиш, спис ніколи ще не притупляв пера, а перо – списа». «Ну, гаразд, нехай буде по-вашому», – погодився Санчо. «А тепер їдьмо швидше звідси нічлігу шукати. Тільки дай Боже нам у такому місці заночувати, де не буде ні ковдр, ні підкидачів, ні привидів, ні заворожених маврів, а як буде, то нехай воно все западеться к чортовій матері». «Не згадуй, сину, чорта, а краще Богові молись», – сказав Дон Кіхот. «Їдь же собі попереду, куди сам здоров знаєш, а я за тобою, на твій вибір здаюся. Та дай но руку, полапай пальцями, скількох зубів у мене нема на верхній щелепі спереду і з правого боку, бо щось дуже там мені болить». Санчо засунув йому пальці в рота, помацав і спитав: «Скільки кутніх зубів було у вас, пане, з цього боку?» «4, – відповів Дон Кіхот, – і всі були цілі й здоровісінькі, окрім зуба мудрості». «Ану, бо, пане, пригадайте краще», – сказав Санчо. «Кажу ж тобі 4, а то й цілих 5, – відповів Дон Кіхот, – бо зроду не рвав зубів, ні передніх, ні кутніх, і жоден зуб у мене не випав і не надгнив, і костоїда жодного не сточила». «Так отут зі споду, – сказав Санчо, – у вас, пане, кутніх зубів усього півтретя, а зверху ні однісінького нема. Вся щелепа шута, гладенька, мов долоня». «Ох, я нещасний!» – вигукнув Дон Кіхот, почувши від жури таку невеселу новину. «Краще б мені були руку відрубали, не ту, звісно, в якій меч тримаю, бо, знаєш, Санчо, рот без зубів – то все одно, що млин без жорен, і кожен зуб слід цінувати, як алмаз, та яких тільки злигоднів не зазнає той, хто піднявся на суворе подвижництво мандрованого рицаря. Що ж, друже, сідай на осла і їдь попереду, веди мене куди знаєш». Санчо так і зробив і поїхав прямо по битому шляху, бо гадав, що на такій людній дорозі напевне натрапиш на якесь пристановище. Їхали вони поволі, нога за ногою, бо в Дон Кіхота так боліли щелепи, що годі було рухатися швидше. Щоб якось розважити і розрадити свого пана, Санчо надумав розмовляти з ним про всяку всячину. Дещо з тих балачок ми перекажемо в наступному розділі. Розділ 19. Про мудрі Санчові розмови з паном, про притичину з мерцем та про інші немалозначні події. Здається мені, добродію, що всі лихі пригоди, які випали нам цими днями, то кара за гріх, що ви, ваша милость, учинили проти закону свого лицарського, бо не додержали клятви, що не будете їсти хліба за столом, ані до принцеси не пригортатись, і ще там чогось не робити, поки не добудете в когось шолома отого мавра, мандрила чи як його». «Ти маєш повну рацію, Санчо», – відповів Дон Кіхот. «Правду кажучи, воно якось вилетіло мені з голови. І май на увазі, ота оказія з ковдрою прилучилась тобі саме через те, що ти не нагадав мені своєчасно про ту клятву. Та нічого, я сиділо якось надолужу, бо за рицарськими регулами на все можна знайти спосіб». «А хіба ж я давав яку присягу?» – спитав Санчо. «Хоч і не давав, але то байдуже», – відповів Дон Кіхот. «Так чи інакше, а й ти до того причетний, і нам треба якось ту провину покрити». «Може і так», – сказав Санчо. «Тільки глядіть же, пане, не забудьте її покрити, як забули вже про ту клятву, а то нечистій силі знов заманеться надо мною потішитись, та й над вами, як побачить, що ви не каєтесь». Їдуть вони так, розмовляють, аж тут і ніч їх серед шляху спостигла, а пристановище якогось ніде ані сліду. Та ще й голодом обидва намлілися, бо як торби одбігли, то лишились без харчів і припасу. Ще й гірше лихо, сталася їм пригода, і то не вигадана вже, а таки справжнісінька, правдива. Діло ж було ось як. Ніч випала ні в року, темна, а вони все-таки їхали далі, бо думав Санчо, шлях великий, то корчма мусить на ньому що 2 милі стояти. Ну, їдуть собі та їдуть, ніч не видна, джура голодний, і рицареві їсти хочеться. Аж бачать, попереду на шляху вогнів сила селенна проти них пливе, сказав би, зорі які рухомі. Як зуздрів їх Санчо, так і обімлів. Та й Дон Кіхотові моторошно зробилось. Той сіпнув вуздечку, осла осадив, а сей натягнув повіддя коневі. Стали, мов у риті, та й придивляються пильно, що воно за знак. Вогні тим часом до них і зближалися, і ставали чимраз більшими. Санчо затремтів із ляку, мов живе срібло, а Дон Кіхотові волосся стало дуба. Втім, рицар говтався трохи і промовив: «Безперечно, Санчо, це з усіх пригод найбільша і найнебезпечніша. Отут доведеться мені всю свою силу і всю одвагу показати». «Ой, горе моє!» – забідкався Санчо. «Якщо це буде знов пригода з привидами, а воно дуже на те скидається, то де ж я, бідний, ребер настачу?» «Хай вони собі будуть і 3 привиди», – сказав Дон Кіхот. «Я не дозволю їм і ворсинки на твоїй одежі зачепити. Той раз вони позбиткувалися над тобою, бо я не міг через мур у двір дістатися. Але тепер ми в чистому полі, тут мені є де мечем розмахнутись». «У чистому чи не в чистому», – не діймав віри Санчо. «А як вони вас і знову чаклують, і силу однімуть, тоді що?» «В кожнім разі, Санчо, прошу тебе, не впадай на дусі», – підбадьорував його Дон Кіхот, «а в моїй безстрашності ти сам зараз пересвідчишся». «Та дасть біг, не впаду вже», – відповів Санчо. От стали вони трохи на узбіч, і знов давай придивлятись, що то за блудні вогні такі. Аж бачать, сунуть поторочі якісь в білих балахонах, та такі страшнючі на вид, що Санчо Панца зразу отерп увесь і задзвонив зубами, мов пропасниця його трусила. Того трусу і того дзвону ще більше стало, як вони виразніше тих потороч побачили. Було їх душ 20, і їхали всі верхи з палахтючими смолоскипами в руках. За ними несено мари по грибові в чорному крепі, а за марами знов 6 вершників у довгому жалобному одінні, що мало не до копит їхніх мулів сягало. А що то були не коні, знати було з повільної ходи. Ті, що в балахонах, мурмотали щось собі стиха жалібними, плачливими голосами. Це надзвичайне видовище, та ще такої пізньої доби і в такому відлюдному місці могло нагнати холоду не лише на Санча, а й на його пана. Тільки що в Джури дух уже давно в п'яти заліз, а Дон Кіхота врятувала власна уява. Йому раптом здалося, що ця пригода живцем із його романів узята. На тих ношах несуть, безперечно, якогось тяжко пораненого або вбитого рицаря. І саме йому, Дон Кіхотові, судилось за того рицаря відомстити. Недовго думавши, він хвацько випростався в сідлі, наставив списа і повен мужньої зваги вибасував насеред дороги, де мали проїздити оті люди в балахонах. Підпустивши їх до себе близько, він обізвався до них гучним голосом. «Хто б ви не були, рицарі чи так собі вершники, стійте і ознайміть мені, хто ви єсте, звідки і куди їдете, і кого на тих марах несете. Так воно показує, що або ви якесь беззаконня вчинили, або вам якусь кривду заподіяно, і я мушу й повинен те знати, щоб покарати вас за беззаконня чи навпаки помститися за кривду, якої ви дізнали». «Ми поспішаємо», – відповів один із білобалахонників. «До заїзду ще далеко, і немає нам часу давати ті пояснення, що вашець од нас жадає». По сім слові торкнув мула й хотів їхати далі, та Дон Кіхот, якому та відповідь була не вельми до вподоби, схопив мула за оброть і сказав: «Стійте, будьте до мене гречніші і дайте відповідь на всі мої питання, а ні, то викликаю вас усіх на бій». Мул був пологкий. Як схоплено його за оброть, він так схарапудився, що став губки і скинув вершника на землю. Піший пахолок, побачивши, що той упав, зачав лаяти Дон Кіхота. Тоді рицар, і так уже непомало угніваний, наставив, не вагаючись, списа і, кинувшись на якогось вершника в жалобному вбранні, поранив його і вибив із сідла. А тоді на супутників його вдарив. Треба було бачити, як шпарко він на них нападав, як швидко розганяв. У росинанта неначе крила виросли, так жваво він гарцював, так гордо басував. Всі ті балахонники, люди полохливі й неоружні, покинули бойовище без жодного опору й махнули по полю в розпорож із смолоскипами своїми. Сказав би, маскарадники закрутили веремію карнавальної ночі. А ті, що були в жалобі, позаплутувались у хламидах своїх і сутанах, що й повернутись не могли. Дон Кіхот набив їх усіх, і вони теж мусили хоч не хоч відступити, бо гадали, що то не чоловік, а якийсь пекельник налетів на них, щоб мерця порвати. Санчо стежив за тією баталією, дивувався хоробрості свого пана й мовив собі на думці: «Певне, мій пан і справді такий одважний і потужний, як сам каже». Обік першого противника, що Дон Кіхот повалив із мула, валявся горючий смолоскип. При тому світлі наш рицар постеріг лежачого, під'їхав до нього ближче і, ткнувши списовою клюгою, мало не в саме обличчя, зажадав, щоб той здався, а ні, то він його вб'є. На те лежачий отказав: «Та куди вже далі здаватись? Я із місця не можу встати, бо ногу зламав. Благаю вас, пане, якщо ви християнський рицар, не вбивайте мене, бо то було б велике святокрадство, адже я ліцензіат і дістав уже висвяту». «Який же біс вас сюди заніс?» – спитав Дон Кіхот, «якщо ви духовна особа». «Ніякий не біс», – отказав лежачий, «а моя лиха доля». «Буде вона ще лихіша», – загрозив Дон Кіхот, «як не дасте мені відповіді на всі питання, що я вам із самого першу задав». «Я залюбки вчиню вашу волю», – мовив ліцензіат. «Тож нехай вашець знає, що хоч я й назвався допіру ліцензіатом, направду я бакаляр. Імення моє Алонсо Лопес, родом із Алькобендаса. А оце їду з міста Баеси з 11 іншими духовними, що з посвідчами розбіглись. Ми супроводимо до міста Сеговії останки одного шляхтича, що помер у Баесі, і там був похований. Тепер ми перевозимо його, як я вже сказав, до Сеговії, звідки він походить і де міститься його родова усипальня. – А хто його вбив? – спитав Дон Кіхот. – Сам Господь, – одвітував бакаляр, наславши на нього якусь чумну гарячку. – Коли так, – сказав Дон Кіхот, – то сам же Господь одзволив мене од обов'язку мститися за його смерть, бо я гадав, що його вбив хтось інший, та як його вмертвила вишня воля, то я мовчу й клоню низько голову. Так само вчинив би я, якби й мене самого навістив Господь. Мусите знати, ваша велебносте, що я рицар із Ла-Манчі, звати мене Дон Кіхот, а професія моя і покликання – їздити світами і нівечити всяке зло та направляти всяку кривду. Не знаю, як ви можете направляти кривду, одрік бакаляр, коли я був прямий, а ви мене кривим зробили, зламавши мені ногу, що вже й не випрямиться і не направиться, поки віку мого. Не знаю, як ви там зло нівичите, а мені понівичили так зле, що вже мені до суду добра не бачити. Ви собі їздите, пригод шукаючи, а я вас спіткавши, знайшов собі знегоду. Не все так складається, як гадається, сказав Дон Кіхот. Біда в тім, пане бакаляре Алонсо Лопес, що ви всі їхали нічною добою з палахтючими смолоскипами в тих своїх балахонах та хламидах жалобних, ще й мурмотали щось собі під носа. Мимохідь подумає, що то якась нечиста сила з того світу марюки. От і мусив я свою повинність, виконуючи, на вас напасти, і напав би й тоді, коли б ви направду були дияволами з пекла, за яких я мав вас і вважав з самого початку. Пане мандрований рицарю, промовив тоді бакаляр. Коли вже я собі на лихо домандрувався до зустрічі з вами, то прошу вас і благаю, визволіть мене з-під мого мула, нога мені між стременом і сідлом застрягла. Отак би я й до ранку говорив, зауважив Дон Кіхот, чого ж ви мені одразу про свою біду не сказали? І тут же нагукав джуру свого, щоб ішов мерщій на поміч, але той і вухом не повів, бо жакував саме обозного мула, на якого панотчики нав'ючили багато всякого харчового припасу. Санчо зробив із свого кобеняка мішок, нагорнув туди всякої всячини, скільки влізло, переклав те все на свого осла і аж тоді підбіг на поклик Дон Кіхота. Допомігши пану бакаляру виброситись з-під мула, він підсадив його в сідло і подав у руки смолоскипа. Тоді Дон Кіхот сказав бакалярові, нехай доганяє своїх супутників і перепросить їх от його імені за те лихо, яке він їм учинив мимо своєї волі. А Санчо додав на сам кінець. Коли ті панове хотіли знати, який левень дав їм такої халазії, то нехай вашеці скаже, що то був преславний Дон Кіхот з Ла-Манчі на прізвисько лицар сумного образу. З тим бакаляр і поїхав. А Дон Кіхот спитав у Санча, з якої то речі він назвав його рицарем сумного образу. Не коли, а саме тепер. «Чом не сказати? Скажу», – відповів Санчо. «Дивився я оце на вас при світлі смолоскипа, що забрав той бідолаха, та й прикмітив, який у вас вид мізерний, що аж сумно глянути. Зроду ніде такого не бачив. Може, воно того, що в бою стомились, а може, що зубів не стало». «Не втім сила», – сказав Дон Кіхот. «Очевидячки, той мудрець, якому випало написати історію моїх діянь, уважав, що добре буде, як я приберу собі якесь прозивне ім'я на кшталт тих, які вигадували собі старожитні рицарі. Один називав себе рицарем полум'яного меча, другий – рицарем однорога, той – рицарем дів, сей – рицарем птеці Фенікс, інший – рицарем Грифа, інший знов рицарем смерті, і під цими символічними найменнями вони були відомі по всім земнім окрузі. Отож, мабуть, той мудрець і піддав тобі думку наректи мене рицарем сумного образу, і саме так я буду від сьогодні іменуватись. Щоб же це ім'я до мене краще пристало, я велю при спосібності намалювати собі на щиті якесь дуже смутне обличчя». «То зайва річ, пане», – сказав Санчо. «Навіщо час і гроші дурно переводити? Ви тільки відкрийте свою парсуну, поверніться лицем до людей, тоді без мальовидла на щиті і без ніякого нічого всяке назве вас лицарем сумного образу. Вірте мені, я кажу вам щиру правду, а не всмішки. Чи то з голоду, чи тим, що зуби пощербились, ви такий нужденний маєте вигляд, що, їй-богу, нічого смутнішого не намалюєш». Засміявся Дон Кіхот із Санчового жарту, проте вирішив залишити за собою те ймення і при нагоді замовити відповідне зображення на щиті або на панцирі. «Гадаю, Санчо», – сказав він по якійсь хвилі, – «що мене вже відлучено від церкви за те, що я зняв гвалтовно руку на її служителя, так само, якби хто з диявольського наусту підняв руку на духовну особу. Правду кажучи, я зняв не руку, а ратище або ж сулицю, і навіть гадки не мав кривдити священнослужителів чи зневажити святощі церковні, бо їх я шаную і почитую як оправий християнин і щирий католик. Я ж думав, що то були примари і страховища з того світу. Якщо мене і справді відлучено, то я пригадую, що подібне сталося із Сідом Руїдіасом. Він розтрощив крісло королівського посланника в присутності святого отця, за що його папа й анафемував, хоч того дня славний Родріго де Вівар діяв як честивий і мужній рицар». Під час цих розмов бакаляр, як ми вже сказали, поїхав собі далі, не зронивши ні словечка. Дон Кіхот хотів був іще подивитись, чи там на марах труп лежав, чи вже самий кістяк, але Санчо його розраяв. «Пане», – сказав він йому, – «ся небезпечна пригода скінчилась для вас щасливіше, аніж усі дотеперішні. Та що як всі люди, яких ви погромили і розігнали, схаменуться, побачать, що всього один чоловік їх стількох у розтіч обернув, та з того сорому й досади згуртуються знов і до нас кинуться. Ох, і дадуть же нам тоді лупки. Осел у мене з доброю кладдю, гора близько. Голод не свій брат, тож гайда звідси якнайшвидше, бо, як той казав, мертвому гріб, а живому хліб». Тоді взяв осла за оброть та й повів, сказавши панові слідом їхати. Той же, бачивши, що Санчо добре радить, рушив, не змагаючись за ним. Якийсь час пробирались вони між двома узгірками, а як побачили перед собою розлогу і захисну долину, зараз зробили причал. Санчо зняв із осла свою здобич і розташувався на зеленій траві. Наші зголоджені шукачі пригод отбули за одним присідом сніданок, обід, полуденок і вечерю, набгавши собі животи всілякими наїдками, що запасли були на дорогу панотчики, котрі мерця супроводили. А вони, бачите, не дуже то люблять постувати. Та от біда. І Санчо вважав, що найбільша. Не було в них ані вина, ані води навіть, смажні вуста закропити. І почала їх пекти страшенна згага. Тут Санчо постеріг якось, що долина заросла вся рясною зеленою травицею, і сказав, а що саме, дізнаєтесь із наступного розділу. Розділ 20. Про небачену і нечувану пригоду, з якої найславетніший рицар у світі не вийшов би так щасливо, як премудрий Дон Кіхот з Ла-Манчі. «Ся трава, мостивий пане, зате, бачиться, промовляє, що тут десь поблизу джерело якесь має бути, чи бурчак, що траві тій вільготь дає, не інакше. Отож пройдім трохи вперед, то й знайдемо чим цю пекучу спрагноту погасити, що шкульніше, либонь, за голод чоловікові допікає». Джурина рада видалась Дон Кіхотові слушною. Він узяв росинанта за повід, а Санчо осла за гнуздечку, не забув же й припасу, що по трапезі лишився на нього нав'ючити, та й посунули по лугові омаць, бо ніч була така темна, що хоч у воко стрель. Чи пройшли яких 200 ступнів, чи ні, аж чують, вода реве, ніби з високих до стрімчастих скель на діл і спадає. Боже, як вони зраділи, той гук зачувши, стали, насторошили вуха, прислухаються, з якого б то боку. Зненацька до їхнього слуху долинув інший гук, що мов холодною водою остудив ті палкі мрії про воду, особливо ж у Санча, що зроду вдався боюном та страхополохом. Почулись їм якісь розмірені удари, і ще неначе брязкіт кайданів чи залізяча якого. Ті звуки, зливаючись із скаженим бурхотом води, могли пройняти жахом будь-чиє серце. Тільки не Дон Кіхотове. Ніч, кажу, була темна, а вони зайшли між якісь високі дерева, що під тихим подмухом вітру шемрали хистким листям своїм якось жаско і таємниче. Це непевне безлюддя, темрява ночі, клекіт води, шемріт листя – все навівало на душу страх і тривогу, а стукіт не вгавав, а вітер не вщухав, а світ не світав, а куди вони зайшли – невідомо. Та Дон Кіхот, що в нього в грудях билось безбоязне серце, скочив на росинанта, нахопив на руку щита, взяв списа на перехил і промовив. «Друже Санчо, чи тобі відомо, що волею небес уродився я в сей залізний вік, аби на світі золотий вік, або, як іще кажуть, золоту добу воскресити? Я – той, кому судились жахливі небезпеки, величні діяння, голосні подвиги. Я – той, кажу, кому випало відродити рицарів круглого стола, 12 перів Франції і 9 мужів слави, кому призначено повернути в непам'ять отих платірів, таблантів, оліфантів і тирантів, тих фейбів та бельянісів і всю когорту преславних мандрованих рицарів давніх часів. Бо в часах теперішніх я доконаю таких високих і неймовірно дивовижних ратних подвигів, які затмарять їхні найславетніші вчинки. Уважай, щирий мій і вірний Джуро, яка темна і невидна ця ніч, яка непевна тиша панує довкола, як глухо і тривожно шумотять ці дерева, як грізно бушує ця вода, що ми її шукаємо, ніби реве спадає з височезних місячних гір, як безугавно стукотить щось невідоме, бентежачи й терзаючи наш слух. Всі ці обставини, разом узяті, чи й кожна зосібна, здатні заронити ляк, острах і жах у груди самого Марса, не кажучи вже про тих, хто не звик до подібних пригод і небезпек. Та все те, що я тобі щойно змалював, лише збадьорює і збуджує в мені духа, і в серці моїм закипає палке жадання будь-що піти назустріч цій небезпечній пригоді. Отож підтягни на росинантові попругу, а сам залишайся тут із Богом і чекай на мене 3 дні, але не більше. Як я за цей час не вернусь, їдь собі назад у наше село. А згодом зроби мені таку ласку й добродійство. Сходиш у Тобосо до моєї незрівнянної володарки Дульсінеї і скажеш їй, що відданий їй рицар поліг головою, звершаючи подвиг, яким він сподівався заслужити її кохання». Почувши Санчо от пана такі слова, заплакав ревнесенько і заблагав. «Пане мій любий, і нащо то вам у таку непевну пригоду вдарятися? На дворі ніч, ніхто нас не бачить, ми можемо любісінько звернути собі з дорогою і уникнути небезпеки, хоч би й 3 дні довелось нам не пити. А як ніхто нас не бачить, то ніхто, виходить, і боягузами не назве. До того ж, я чув не раз, як пан отець наш було глаголає, ви ж самі його добре знаєте, глаголає, що, мовляв, хто шукає небезпеки, у ній і загине. То чи подоба ж довготерпіння Господнє отако на спиток брати, устряючи в таке ледаче діло, що з нього тільки чудом можна порятуватись? Чи то вже мало вам, пане, що небо вборонило вас от тих гойдаників, що мені припали? Чи не досить, що ви подужали стількох ворогів, які з мерцем їхали, а самі вийшли з бою живі-здорові? Якщо всі ці речі не можуть зворушити і зм'якшити вашого камінного серця, то, може, воно злагідніє на думку про те, що скоро ваша милість і звідси рушить, я з великого страху віддам свою душу першому ліпшому, хто її захоче взяти. Я виїхав із рідного села, кинув жінку і діточок, аби стати на службу до вашої милості, бо гадав, що матиму з того зиск, а не страту. Та не дурно кажуть, напала жадоба, пропала худоба. Отак і моя надія пропала. От-от думав, доскочу того треклятого бісової віри острова, що ним ваша милость мене все манила, а натомість ви хочете покинути мене самого в цих безвістях, на цьому безлюдді. Милим Богом благаю вас, паночку, не робіть мені сієї кривди, а як ви вже притьмом на той подвиг наставились, то заждіть хоч до рана, бо як я колись пастушеві на ночліги ходив, то вже знаю, що до світу яких 3 години зосталось, віз на небі вже вниз котиться, а голуб на північ показує». «Як же ти, Санчо, побачив того воза і ту голоблю чи дишля?» – спитав Дон Кіхот, «коли ніч така темна, що на небі й зоринки не видно». «Та воно ніби так», – отказав Санчо. «Але знаєте, страх має великі очі, то й під землею все бачить, а на небі й поготів. З усього знати, що скоро дніти почне». «Скоро чи не скоро», – заперечив Дон Кіхот, «а про мене ні тепер, ні ще коли ніхто не скаже, щоб сльози чи благання впинили мене від виконання рицарської повинності. Отож, Санчо, мовчи краще. Господь Бог, що натхнув мені на серце думку про цю нечувану жахливу пригоду, подбає про моє спасіння і потішить тебе в твоєму горі. А тепер підтягни тухше попругу на Росинантові і чекай мене тут. Незабаром я повернусь сюди живий або мертвий». Побачив Санчо, що пан так рішуче на своє наважився, що тут ні слізьми, ні порадою, ні просьбою нічого не вдієш, та й надумав хитрощами його на тім місці до дня затримати. Тож, коли підтягував попруги коневі, спутав йому нишком задні ноги, оборотькою від свого осла. Дон Кіхот хотів був одразу й рушати, та нічого не виходило. Кінь міг пересуватися лише куцими стрибками. Зрадів Джура, що така штука йому вдалася, та й каже: «От бачите, пане, зласкавилось небо на сльози моїй благання та й судило так, щоб Росинант із місця не рушався. Тож нема чого впиратися і стискати його острогами, бо то значило б нещастя на свою голову накликати. Негоже, як той казав, проти вітру плювати». Досадно було Дон Кіхотові, хоч як він Росинанта підганяв та підосоружував, то й ані руш не йшов. Так і не догадавшись, що коня йому попутано, рицар угамувався ніби й вирішив чекати, поки день устане, або поки той Росинант розрухається. І в думці собі не кладучи, що Джура був до того лиха причетний, він озвався до Санча такими словами: «Ну, нехай і так, Санчо. Коли вже Росинант на пню став, буду ждати, поки світова зоря усміхнеться. Хоч мені аж плачно, що вона десь забарилась». «Плакати нема чого», – одмовив Санчо. «Я хоч і до білого дня ладен розважати вашу милість казками та байками. Чи, може, ви хочете з коня сісти та звичаєм мандрованого лицаря поспати трохи на зеленій муравці, щоб потім свіжим і бадьорим зустрінути новий день і нову небувалу пригоду?» «Щоб я з коня встав? Щоб спати ліг?» – обурився Дон Кіхот. «Хіба я з такого десятка, щоб спочивати в хвилю небезпеки? Спи вже сам, коли з роду соньком удався, чи роби собі що хоч, а я от свого наміру не отступлю». «Не гнівайтесь, бо, пане мій любий», – похопився Санчо, «це я так собі сказав». Та й підійшов до нього, одну руку поклав на передній каблук сідла, а другу на задній, притулився панові до лівої кульші, щоб уже од нього й на п'ять не відходити. Так, бачите, боявся стуку того таємничого, що лунав не вгаваючи, як губ, так губ. Дон Кіхот нагадав Санчові, що він обіцяв його казками розважати, тож нехай починає. На те Санчо отказав, що зараз почне, от тільки гупання того страшно. «Ну гаразд, я вже спробую розповісти вам одну лепську історію, коли тільки зумію, та щоб мене ніщо з плигу не збивало. Слухайте ж сюди, пане, бо вже й починаю. Отож, було собі, як було, пошли Боже нам усім добро, а хто шукає лиха, тому нехай лихо й буде. Бо то, вважаєте, в старовину, як почнуть було казки казати, то не просто собі, як хто хоче, а щоб у зачинні конечне було те мудре слово римського бевзура Катона, що то каже: хто шукає лиха, тому нехай лихо й буде. І то вже сказав, як зав'язав. Воно і вам, пане, годилося б тихо сидіти, щоб біди собі не напитати. Звернімо краще в інший бік. Ніхто нас не силує йти саме цією дорогою, де стільки страхів на нас чекає». «Кажи далі свою казку, Санчо», – перебив його Дон Кіхот, «а якою дорогою нам братися, то вже мій клопіт». «Отож я й кажу», – провадив Санчо, «що в одному селі в Естрамадурі був собі пастух-козяр, що то ніби кози пас, і той ніби козопас, що за нього мова мовиться, звався Лопе Руїз. І той, значить, Лопе Руїз та був закоханий у пастушку одну, Торальвою звалась. А та пастушка, Торальва нібито, та була дочкою багатого скотаря. І той, значить, багатий скотар, як ти свою казку й далі отак казатимеш, упав йому в річ Дон Кіхот, і кожне слово двічі будеш повторяти, то й за 2 дні краю не дійдеш. Розповідай до ладу, говори по-людськи, а ні, то краще вже мовчи». А я ж й говорю по-людськи, заперечив Санчо. Так у наших краях усі казки побрехеньки розказують, інакше я й не вмію. Що ж ви хочете, щоб я звичай ламав? То говори вже як знаєш, сказав Дон Кіхот. Раз доля так судила, що мушу тебе слухати, кажи далі. Отож, паночку мій пишний, провадив Санчо. Той пастух, як я вже казав, був закоханий у пастушку Торальву. А то була дівоха дебела, козириста, ще й хлопчачурка ніби трохи, бо вусики в неї на губі засівались. От наче зараз бачу її перед собою. А ти що, знав її хіба? Спитав Дон Кіхот. Знати не знав, відповів Санчо. Але той, хто мені цю історію розказував, божився, що то все чистісінька правда, і якби це якомусь іншому оповідав, то міг би поклястися і присягнути, що сам усе на власні очі бачив. Ну так от, не так то хутко діється, як швидко в казці кажеться. Диявол, мовляли, не спить, а все миром колотить. То любив і кохав пастух пастушку, а то взяв на неї злобу і ненависть, а чого бо мав, кажуть люди, за що й до кого її ревнувати, таке часом йому витворяла. Ото, значить, зненавидів він її, та й надумав зійти з дому світ за очі, щоб до віки вже невірниці не бачити. А Торальва, як побачила, що Лопе однеї откинувся, так у нього зразу влюбилася, що й сказати не можна. Така вже натура дівоча та жіноча, зауважив Дон Кіхот. Хто любить, тим гордують, а хто зневажає, того кохають. Ну ж бо, Санчо, кажи далі. Як же пастух надумав, так і зробив, правив далі Санчо. Узяв кози свої та й погнався з ними страмадурськими полями на Португальщину. Як зачула теє Торальва, слідком за милим послідкувала, босим босісінька шляхи дороги міряла, в руках костур, а за плечима торба, а в тій торбі дзеркала оскалець та гребінець, та ще якесь красило чи білило, що вже там не було, менше з тим. А тоді, кажуть, пригнався пастух із худібкою своєї до річки Гвадіани, а річка в ту пору саме розлилася, береги затопила, а де він прибився, там тобі ні човна, ні порону, ніякого нема перевозу, щоб на той бік із худібкою перевестися. І взяла його досада, що вже та Торальва от-от його дожене, почне своїми плачами та просьбами йому настирятися. Ходив отак, ходив, аж бачить рибалка якийсь, а в нього човник такий маленький, що тільки один чоловік та одна коза вміститься. От і поєднав він того рибалку, щоб йому кози на той бік перевіз. А кіз було аж 300 чоловік. Сів рибалка в човник і перевіз перш одну козу, тоді вернувся і перевіз другу, тоді третю. Ви, ваша милость, давайте вже самі рахубу тим козам, що рибалка перевозить, бо як не долічитесь хоч одної, то вже й казці кінець. Далі не встигну ані словечка. А пришип на зарічку був грузький та слизький. Довго мусив рибалка за кожним заходом морочитись, а все-таки возив та й возив. Іще одну козу, іще та іще. Даймо на те, що він уже всіх перевіз, сказав Дон Кіхот, бо так і за рік кінців не виведеш. А скільки ж він їх досі перевіз? Спитав Санчо. Біс його знає, отказав Дон Кіхот. Казав же я вам, лічіть добре ті кози, бо як лік загубиться, то й казці кінець, уже ні слова далі. Та що ж це таке? Дивувався Дон Кіхот. Невже кожна коза таку вагу має, що як одної не долічишся, то вже й казки далі казати не можна? Ніякою силою не можна, відповів Санчо. Як я спитав у вас, скільки вже кіз перевезено, а ви сказали, що не знаєте, в мент мені все з голови вилетіло, що мав казати. А жаль, бо історія путяща була, цікава. То що ж, спитав Дон Кіхот, виходить, вона вже скінчилась? Еге ж, скінчилась, як моя небіжка пань Матуся, відповів Санчо. Ну і розповів же ти мені казочку, чи баєчку, чи, може, й побрехеньку, сказав Дон Кіхот. Такої дивини ще світ із роду не чув і не почує ніколи, щоб отак починалось і не кінчалось ні туди, ні сюди. Правду кажучи, інакшого я від такого мудрагеля й не сподівався. Та воно й не дивно, то, мабуть, оте гупання памороки тобі забило. Може і так, погодився Санчо. Тільки що далі я вже не втну. Не склали козам рахуби, то й казці кінець. Кінець той кінець про мене, сказав Дон Кіхот. Ану, може, хоч тепер росинант із місця рушить. Та й знов підострожив коня, а той знов підскочив та й став. Кріпенько таки спутаний був. А Санчові тим часом, чи то від холодку досвітнього, що потягав уже, чи, може, за вечерю з'їв щось таке, що йому шлунок розвільнило, чи сама по собі пора настала. Приспічило туди сходити, куди нікого не міг замість себе послати. Але такий його страх посів, що от пана й на стілечки відступити боявся. Знов же, терпіти далі не сила була, мусив викласти, що в собі мав. Щоб ту свою потребу справити, він зняв праву руку з заднього сідельного каблука і нищечком розв'язав собі очкура, що на ньому тільки штани й тримались. Вони зразу спустились і обвисли йому на ногах, мов ті диби. Тоді закотив якнайвище сорочку і випнув на вітер гузно. А воно було в нього чимале. Коли це зробив, а йому здавалось, що в такій халепі та притузі щось іншого годі було вигадати. Ще одна труднація перед ним устала. Як його откласти без гуку й гурку? Стіпив сердега зуби, голову втягнув у плечі, надувся чим душ. Та ба, шкода заходу, все-таки не втримався, пустив із себе звучок, вельми одмінний від того, що так його все лякав. «Що то за звук, Санчо?» – спитав Дон Кіхот, почувши теє. «Не знаю, пане», – відповів Джура, – «то вже, певне, щось нове, бо ті пригоди та знегоди, бачиться, гуртом ходять». Тоді спробував іще раз своє зробити, і все вийшло гаразд. Тихо і мирно звільнився він от ваготи, що такого завдавало йому фрасунку. Та в Дон Кіхота був не тільки тонкий слух, а й делікатний нюх. А що Джура мало не прилип до нього, то сопухи, йдучи знизу вгору майже по прямій лінії, потрапили частково і в рицареві ніздрі. Дон Кіхот затулив носа двома пальцями і прогундосив. «Мені здається, Санчо, що ти таки добре злякався». «А добре», – погодився Санчо, – «тільки з чого це ви аж тепер помітили?» «Бо тебе ще ніколи так дуже не тхнуло», – відповів Дон Кіхот, – «і то, певне, що не амброю». «Мой справді», – сказав Санчо, – «та не я тому причинен, а ви, пане, бо тягаєте мене за собою такої пори по бозна яких безвістях». «Отступи, братику, на 3-4 кроки», – попрохав Дон Кіхот, не оттуляючи носу. «І гляди мені, шануйся надалі, та й до мене май належну повагу, а то з тобою говорити отак по-дружньому, то ти вже ладений на голову сісти». «Б'юсь навзаклад», – сказав Санчо, – «що ваша милость на мене подумала, ніби я щось таке стидке зробив». «Хоч не ворушиш його, друже Санчо», – промовив Дон Кіхот. В таких і подібних розмовах згаяли пани з Джурою цілу ніч. Побачивши нарешті, що от-от візьме світати, Санчо розпутав крадькома Росинанта і взяв на очкур свої штани. Росинант, хоч і з роду був плохута, як почув волю, зараз почав бити землю копитами, бо курбетів не гнів йому, будь сказано, мабуть, не вмів. Побачивши Дон Кіхот, що кінь під ним розігрався, узяв те за добру призвістку. Тепер уже думав, можна рушати на ту небезпечну пригоду. Тим часом уже зовсім обутріло і все гаразд видно стало. Оглянеться Дон Кіхот, аж вони під деревами високими, каштанами рясними, що тінь густо от себе кидають. А грюкіт той і гупіт не вгаває, лише не видно, де воно й від чого. Тоді наш Гідальго стиснув, не вагаючись, коня острогами, ще раз попрощався з Санчом і велів ждати його тут 3 дні, не більше, як і спершу казав. А як він до того реченця не вернеться, значить, так уже от Бога судилось йому полягти головою в тім лютім бою. Потім іще раз нагадав Джурі, що має передати і переказати от його імені сеньорі Дульсінеї. А про заслуженину свою нехай, мовляв, безпечен буде. Ще перед виїздом із своїх володінь він зробив тестамент, ведлух якого збройноші мають заплатити сповна те, що належить за весь час служби. Як же Бог погодить йому Дон Кіхотові вийти ціло з тої небезпеки, то Джура, напевне, дістане обіцяний острів. Вислухавши от свого доброго пана такі жалісні речі, Санчо знов ревне заплакав і вирішив не покидати його до остаточного кінця і краю тієї справи. Санчові сльози і той його вельми шляхетний намір наводять автора цієї історії на думку, що Дон Кіхотів Джура був доброго роду дитина і в кожнім разі щира християнська душа. Та я чулість Санчова зворушила його пана, проте він не подав і знаку якоїсь слабості і рушив без ваги в тому напрямі, звідки, як йому здавалось, чувся плюскіт води і таємниче гупання. Санчо пішов за ним слідком, своїм звичаєм ведучи на оброті осла, вірного товариша свого при добрій і лихій годині. Якийсь час посувались вони отак між каштанами та іншими тіньовими деревами і врешті вибрались на лужок, що прилягав до обніжжя високих скель, з яких шумів лився бурхливий водоспад. Попід тими скелями тулились нужденні будівлі якісь, кілька хат, не хат, а так ніби руїн чи пусток. Із тих же будівель, як виявилось, і йшла та невгавуща гуркотнява та торохнеча. Сторопів Росинанто того гуку та стуку, але Дон Кіхот укоськав його і став помалу-малу до тих будівель і зближатися, приручаючи подумки душу свою незрівнянній своїй володарці, благаючи її про ласку й заслону всій смертельній потребі та молячи Бога, щоб не забув його своєю милостю. Санчо не відставав от пана. Він аж шию витягав уперед та все вилупляв очі, чи не побачить між ніг Росинантових того непевного страшидла, що так його весь час лякало. Пройшли вони отак ще яких 100 кроків, звернули за виріжок скелі, і тут очам їхнім відкрилась ясно і явно єдина і безсумнівна причина того непевного зловісного грюкоту, що цілу ніч наганяв їм ляку і холоду. То були... Не прогнівайся, ласкавий читальнику. 6 ступарів валюші, що то сукно валяють. Своїми мірними ударами вони справляли весь той гармидер. Як побачив їх Дон Кіхот, то так і занімів з дива, так і зов'янув увесь. Подивився на пана Санчо, бачить, той аж голову на груди похилив, мов би ніяково йому стало. Глянув на джуру Дон Кіхот, а той аж дметься, щоб сміхом не вибухнути, так йому, бач, регітно. Попри всю свою меланхолію, мусив рицар на той вид сам перший засміятись. Як побачив те Санчо, то годі вже стримуватись. Розреготався на всі заставки, аж за живіт хапався, щоб кишок не порвати. 4 рази вщухав той регіт і все знову і знову вибухав з тою ж силою, що й перше. Дон Кіхот почав уже чортихатися, а згодом і геть то розсердився, як почув, що джура його кривить. «Чи тобі відомо, друже Санчо, що волею небес уродився я в сей залізний вік? Аби золотий воскресити, я той, кому судились страшенні небезпеки, величні діяння, голосні подвиги». І так переказав він мало не всю промову, що виголосив був Дон Кіхот, почувши той жахливий грюкіт. Взяла Дон Кіхота велика й гірка досада, що Санчо отак над ним глумиться. Махнув він списом раз і вдруге, і так потягнув свого джуру, що якби попав був не по спині, а по голові, то вже не довелось би йому за службу плату платити, хіба спадкоємицям його. А Санчо, діставши взамін за свої жарти щось цілком серйозне, злякався вже, щоб не сталося чого гіршого, і заговорив до пана покірливо та помирливо. «Спокійтеся, ваше добродійство, їй же Богу, я жартую». «Ти жартуєш, а я ні», – сказав Дон Кіхот. «А ходіть-но сюди, куме жартуне. Ви думаєте, може, що якби це була не валюша, а якась правдива небезпечна пригода, то в мене б не стало духу й одваги ринутись до бою і переможно закінчити його? Чи, може, я, будучи рицарем, зобов'язаний знати всі на світі звуки і розрізняти, котрі од валюші, а котрі ще од чого? Та, може, я тих валюш із роду ввічі не бачив, не так, як ти, мужло репане, що серед них народився і виріс. Ану ж, оберни цих 6 ступарів на 6 рицарів, хоч би навіть велетнів, та напусти на мене чи поодинці, чи всіх гуртом. Побачиш, чи не полетять вони в мене шкереберть, а тоді вже смійся скільки хочеш». «Не буду більше, паночку», – запевнив його Санчо. «Признаюсь, що я розжартувався через лад, але тепер, коли все скінчилось гаразд, дай Боже, так і в усіх інших пригодах, скажіть мені, ваша милость, хіба ж то не смішно було, що отаке чорті що нас налякало? Мене принаймні, бо ви, пане, я вже бачу, не знаєте і не відаєте, що таке страх чи переляк». «Не заперечую, що це справді сміху гідна річ», – – погодився Дон Кіхот. Та не варто її розголошувати, бо, знаєш, не всі люди розумні і не кожен потрапить таку подію належною мірою змірити. Отже, й допіру так вийшло, – сказав Санчо, – що ви мірили списом мені в голову, а потрапили в спину, дякуючи Богові святому та моїй моторності, що встиг ухилитись. Ну, то нічого, присохне, як на собаці. Недарма ж, мабуть, і примовку таку проложено. Кого люблю, того й луплю. Вельможний пан, як і налає коли служебника, то тут же йому й штани подарує або що. А як попоб'є, то вже не знаю, що дає, коли він мандрований рицар. То певне острів або там якесь царство на сусі. А знаєш, Санчо, як послужить нам фортуна, – сказав Дон Кіхот, то все буде так, як ти мовив. Забудь же, що сталося. Ти, як чоловік розумний, повинен знати, що не в нашій волі буває стримати перший порив. Та й сам надалі будь обачен і не дуже розпускай язика, як зо мною говориш, бо скільки я не читав рицарських романів, а прочитав я їх безліченну безліч. Ніде Джура так із своїм паном не розпотякував, як оце ти. І ми тут винні обопільно. Ти виявляєш до мене не досить пошани, а я не досить от тебе її вимагаю. От Гандалін, зброєносець Амадіса Гальського, був уже графом на суходольнім острові, а розмовляв із паном своїм, шапкуючи, низько склонивши голову і зігнувшись удвоє по-турецькій. А вже про Гасабала, Джуру Дона Галаора, то нема чого й казати. То такий був мовчун, що автор у своїй широкомовній правдивій повісті один лише раз згадує його ім'я, і то, щоб підкреслити ту його незвичайну мовчазність. З усього цього, Санчо, ти повинен зробити висновок, що не треба забувати різниці між господарем і слугою, між паном і челядинцем, між рицарем і джурою. Отож віднині шануймося навзаєм, облишмо всякі нерозумні жарти, бо хоч у якій формі виліться моя досада, глиняному горщику не переливки буде. А щодо нагород і надань, які я обіцяв, то вони прийдуть до тебе слушного часу. А як і не прийдуть, то заслуженина твоя все одно не пропаде, як я вже й казав. Це все дуже добре, що ваша милость каже, – впав у річ Санчо. Але цікавий я знати, бо, може, нагород так і не діждусь, так хоч плата буде. Скільки заробляли джури мандрованих лицарів у ті часи, і як вони наймались, помісячно чи поденно, як ото мулярчуки? Здається мені, – відповів Дон Кіхот, – що давні джури служили не за гроші, а за ласку, і якщо я визначив тобі платню в запечатанім тестаменті, котрий я лишив дома, то все лише про всяк випадок, бо не знаю напевно, що чекає мандрованого рицаря в наші злигодні часи, і не хочу, щоб за таку марницю душа моя на тім світі мучилась, бо знай, Санчо, що на сім світі ніхто не наражається на більші небезпеки, як шукачі пригод. «То правда», – сказав Санчо, – «адже навіть ступарі валюшні гуркотом своїм стривожили і збентежили душу такого хороброго рицаря й шукача пригод, як ваша милость. Але будьте певні, що тепер уже я, як і розтулю губу, то не для того, щоб із вас шкилювати, а щоб вас, як пана мого й повелителя природного, ушанувати». «Добре єси вчиниш», – похвалив його Дон Кіхот, – «і житимеш у благоденстві на лиці землі, бо сказано». Чти повелителя, наче родителя.